Доброго дня, шановні гості. Я дякую працівникам бібліотеки за те, що запросили на цю незвичайну зустріч. Дякую тим, хто виділив мою книгу як соціально значущу і дав їй дорогу до масового читача, можна сказати, Полтавської області. Тому що до цього книги, які видавались мої, вони, як правило, залишались десь на Гадячині, ну, можливо, десь Зіньківщина трошки запозичувала їх, Миргородщина, тобто сусідні райони з Лютенькою, тому що наше село на межі цих районів. Велике спасибі за те, що надали допомогу, матеріальну підтримку у видачі книги. Ну, а сама книга перед вами і на екрані. І так бачите її. Перед вами на обкладинці книги і портрет.